Хмельницький гімназист Андрій Рожков обрав тему репресії не випадково. Його прадідусь суддя свого часу мав доступ до справ звинувачених у антирадянщині та виносив їм виправдовувальні вироки. Мій дідусь був головою президії Хмельницького обласного суду, і він розповідав моїй бабусі про різні історії репресій. Ну і потім бабуся передавала моїй мамі, а мамі також мені розказувала. Найбільше гімназиста вразила історія про скурівського вчителя Германа Довнера. Його звинуватили у нібито членстві УПО, польської організації військової, націоналізмі та антирадянських поглядах. В цій справі разом з ним розстріляли 29 чоловік. Потім, коли пішов час проглянути ці справи в 60-ті, 80-ті роки, всіх реабілітували. Нещадна каральна машина працювала не лише у Проскурові. За сфабрикованими у 20-30 роки справами були репресовані або розстріляні десятки вчителів всієї області, розповідає науковий керівник Андрія Рожкова, вчитель історії Оксана Антонова. Про переслідування освітян при Сталіні вона сама вперше дізналася від своєї бабусі. І вже в майбутньому це вилилося в ідею дослідити долі всіх репресованих педагогів Поділля. Сталінський режим спрямував свою злочинну діяльність саме проти еліти української і не тільки української нації, тому що під час політики колонізації проявили себе як національна еліта не тільки українці, але й поляки, і чехи. От в даному випадку найбільше справ щодо репресованих і українців, і поляків, педагогів. Це й було одним із завдань радянського режиму – знищення всього національного. І про такі події, на думку дослідників, варто згадувати не лише у пам'ятну дату, а й повсякчас. У нас були страшні часи, що могли просто прийти додому, сказати «ти» і вивезти, і потім розстріляти. Це дуже погано, коли ми там під якусь дату підводимо якусь тематичну бесіду. Насправді це потрібно робити завжди. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.